Доброго дня. Сьогодні Верховна Рада мала би прийняти надзвичайно важливий закон про звернення в державний бюджет 50 мільярдів гривень, арештованих на рахунках колишніх. Однак цього не відбулося, тому що розгляд цього законопроекту у другому читанні блокується Комітетом Верховної Ради. Тобто він так і не був розглянений після прийняття в першому читанні 2 тижні тому. Надзвичайно великі сили задіяні, щоб цей законопроект не був прийнятий. І що надзвичайно обурює, що основними противниками цього законопроекту, зокрема в публічному просторі, є 2 групи. Це опозиційний блок, депутати опозиційного блоку, а також єврооптимісти. Здавалося б, дивне поєднання, але моє розслідування показало, що нічого дивного тут немає. Насправді причини ідентичні, що і в опозиційного блоку, що і в єврооптимістів. Це приватні інтереси, це конфлікт інтересів. Зараз поясню, що я маю на увазі. Справа в тому, що єврооптимісти в цьому законопроєкті орієнтуються на думку члена групи єврооптимістів Олени Сотник. Про це вони заявляли неодноразово. Це абсолютно зрозуміло, тому що Олена Сотник є надзвичайно талановитим юристом. Однак ця людина має конфлікт інтересів, прямий конфлікт інтересів. Я виявила, що її чоловік Амелін є бізнес-партнером Януковича. Зараз я вам продемонструю цей факт. Це декларація Олени Сотник. Ви можете її подивитися на будь-якому сайті. В цій декларації вказано, що її чоловік є Амелін Анатолій Ігорович. А оце бізнес-центр, відомий бізнес-центр, його багато хто з журналістів бачив в Донецьку. Це бізнес-центр, де знаходиться група компаній Януковича-молодшого. Тут знаходиться і група компаній МАКО. Тут знаходиться і Всеукраїнський банк розвитку. Це найбільш відоме гніздо фірм Януковича. До речі, в рамках кримінального провадження проти Олександра Януковича 50% кооперативних прав цього бізнес-центру арештовано. Тобто зараз це майно офіційно під арештом. Так от, це фотографія з бази Мінстату. Фактично, щоб перевірити цю інформацію, кожен з вас може зайти в єдиний реєстр підприємств України і також все це перевірити. Однак я подаю тут фотографію з бази Мінстату, тому що це фотографія за 2010 рік. І тепер зауважте, за 2010 рік хто в засновниках, хто в столичний стиль? Хто в столичний стиль – це управляюча компанія цього бізнес-центру. Дивіться, хто в засновниках – Амелін Анатолій Ігорович і Олександр Янукович. Тобто прямі бізнес-партнери. Щоб ви мали на увазі далі, пан Янукович вийшов з засновників. Тут залишилися його бізнес-структури, він замінив себе бізнес-структурами, а пан Амелін залишився. Тобто ви можете зараз знайти в інтернеті, набрати столичний стиль, а також це прізвище, і вам з єдиного реєстру підприємств буде офіційна інформація, де ви побачите пана Амеліна вже навіть без Олександра Януковича. Тобто це чітка вказівка, що тут вони партнери. Пані Сотник з цього приводу вже коментувала, що, мовляв, вони випадково. Пан Амелін володів офісним приміщенням і таких десятки інших. Насправді, якщо ви побачите в єдиному реєстрі підприємств, всього лише кілька штук тут є співвласниками разом з Януковичем. Всі надзвичайно близькі до Януковича особи. Далі, якщо ви подивитеся біографію чоловіка пані Сотник, він дуже довгий час був фінансистом пана Ахметова. І, до речі, в часи президентства Януковича в команді пана Ахметова він зайшов в Державну комісію з цінних паперів фондового ринку. Разом, до речі, з іншими представниками пана Ахметова. Тобто весь час президентства Януковича він був в цій дуже важливій структурі. Чому ця структура була дуже, скажімо так, принципова в різних схемах Януковича? Тому що на той час президентства Януковича відбувалися масові рейдерства підприємств. Найчастіше вони відбувалися по схемі емісії акцій. Так от, емісія акцій не могла проходити повз пана Амеліна, тому що він керував департаментом корпоративних прав цієї комісії. Тому у мене є дуже велике питання до тієї людини, яка формує позицію єврооптимістів. Я звертаюся в першу чергу до єврооптимістів розглянути ці факти, бо цілком можливо, що вони про них просто не знають. Якщо знають, то це, я вам скажу, це просто величезний цинізм, просто неймовірний цинізм. Якщо дослухатися до думки людини, у якої є свій власний сімейний інтерес.
Також зауважу вам, що те, що вам показала столичний стиль, це, певно, не єдиний спільний актив. Тому що в часи Януковича підприємства родини Амеліних масово вигравали, наприклад, тендери на Укрзалізниці в отчині Януковича і Ахметова. Знов таки, якщо ми подивимося в відкритих джерелах, ми знайдемо безліч підтверджень, як в часи Януковича родина Ахмеліних стала власником досить багатьох різних активів по всій країні. Це заводи, це, наприклад, величезний бізнес-центр в Запоріжжі, де, до речі, зараз знаходиться офіс самопомочі. Тобто просто подивитися, можна знайти всі ці дані, факти. Це не просто інформація, це факти. До речі, сайт «Наші гроші» в ті часи Януковича дуже часто згадував прізвище Амеліна і вказував, що це схеми Януковича і компанії. Тому це конфлікт інтересів. Конфлікт інтересів, це, знаєте, це насправді корупція. Також хочу зауважити, що маючи такий конфлікт інтересів, в жодному випадку пані Сотник не могла коментувати такий закон. А якщо й коментувала, вона повинна була обов'язково вказувати, що мій чоловік був бізнес-партнером Януковича. Вона могла пояснювати, наприклад, випадково. Або він невинна, скажімо так, жертва всієї цієї системи. І що вона вважає, що зараз, наприклад, після прийняття цього законопроекту, він може невинно постраждати. Вона повинна була вказувати ці дані. Тільки з такими даними вона могла подавати позицію проти того закону. А не апелювати до, не знаю, презумпції невинності, до порушення прав третіх осіб, бо вона говорила про свого чоловіка, розумієте? Це неможливо. Тим паче, що я вам скажу, що цей закон абсолютно згоджується з усіма європейськими нормами. І я хочу тут зауважити, ви знаєте, ми перемогли на Майдані Януковича, коли проти нас була вся державна машина. І ми переможемо і зараз. Ми повернемо ці гроші, ці 50 мільярдів гривень в державний бюджет. Навіть якщо проти нас працює ціла армія партнерів Януковича. І навіть якщо вони мають депутатство Верховної Ради. І навіть якщо вони прикриваються гаслами, що вони основні провідники демократичних цінностей, що вони представники Майдану в парламенті. Цей цинізм також буде подоланий, і ці мільярди будуть повернуті в державний бюджет. Дякую за увагу.